У цьому відео розповідається функціональність і особливості трансмісії John Deere E23 у ручному режимі, які дозволяють оператору вибирати передачу і підтримувати контроль над чотирма дроселями трактора. Для оператора доступні модулі максимальні швидкості і установка швидкостей. Установки швидкостей можуть бути показані у вкладці «Трансмісія» або на головній вкладці, але налаштувати їх можна, тільки використовуючи регулятор налаштування швидкості на важелі керування трансмісією. Так само, як і в режимі користувача, модуль продуктивності доступний і для оператора. Продуктивність «Еко» дозволяє оператору налаштувати дві мінімальні експлуатаційні швидкості обертів двигуна. Модуль «Продуктивність» також дозволяє оператору вибирати налаштування користувача для того, щоб адаптувати трансмісію для спеціального застосування. Налаштування користувача дозволяє оператору регулювати зниження швидкості обертів двигуна разом з налаштуваннями очікуваного навантаження на вал відбору потужності, щіпку та СКК. Після того, як передача вибрана вручну, важіль регулювання трансмісією переміщається вперед або назад для збільшення або зниження передачі. Застосування менеджера ефективності, використовуючи установки швидкостей, покращує паливну ефективність у ручному режимі і дозволяє трактору автоматично регулювати дросель і змінювати оберти двигуна. Трактор буде збільшувати чи знижувати передачу для підтримування бажаної швидкості в залежності від поточного навантаження на двигун. Існує декілька способів для регулювання налаштувань швидкості при роботі у ручному режимі. Дві різні швидкості, які можна програмувати, можуть бути налаштовані для руху вперед і назад. Для зміни установок швидкостей вимкніть режим паркування і перемістіть важіль регулювання трансмісії у нейтральне положення. Потім виберіть кнопку установок швидкості. Менеджер ефективності стане активним, як показано на дисплеї кутової стійки. Ролик регулювання установок швидкості на важелі регулювання трансмісії використовується для вибору бажаної швидкості. Як тільки швидкість встановлена, після активації установок швидкості увімкніть передачу. Менеджер ефективності увімкне передачу і змінить швидкість обертів двигуна для того, щоб досягти встановленої швидкості відносно ґрунту. У вкладці «Трансмісія» з'являється введена комірка, що показує, яка передача увімкнена, і на дисплеї кутової стійки відображений світловий індикатор менеджера ефективності. Для ефективного досягнення бажаної швидкості відносно ґрунту дросель повинен бути у максимальному положенні. Оберти двигуна будуть збільшуватись, коли трактор буде автоматично налаштовуватись при зміні навантаження. Ролик регулювання установок швидкості використовується для налаштування значення установок швидкості, коли на тракторі увімкнена передача. Менеджер ефективності залишається активним, коли важіль регулювання трансмісії переміщається між положеннями паркування, передачами переднього і заднього ходу. Дисплей кутової стійки показує, коли менеджер ефективності увімкнений у задіяних установках швидкості. Менеджер ефективності відключається, переміщуючи важіль регулювання трансмісії вперед чи назад для збільшення або зниження передачі. Налаштування швидкості можуть бути відрегульованими, коли трактор рухається на вибраній передачі. Останні установки швидкості відображені на дисплеї Command Center. Оператор може використовувати ролик регулювання установок швидкості для набору бажаної швидкості відносно поверхні. Менеджер ефективності активується натисканням кнопки регулювання установок. Для вимкнення менеджера ефективності натисніть знову на активну кнопку регулювання установок. Коли менеджер ефективності вимкнений, оберти двигуна зміняться відповідно до дійсного положення дроселя. Це може призвести до збільшення швидкості обертання двигуна і швидкого перемикання передач, щоб відповідати поточній швидкості відносно поверхні. Використання менеджера ефективності допоможе покращити продуктивність трактора. Доступні додаткові відео John Deere, де вказано, як налаштувати і працювати з іншими режимами роботи трансмісії.